кодом, за яким чимо таким симпловим плагіном в Eclipse, подивимося, як воно все робиться, і в принципі получимо якийсь досвід, попробую передати якийсь досвід по тому, що відбувається. Тобто от таке. Значить, тема Gradle Plugin Development і Test Driven Development, тобто буду розказувати про те, як робити Gradle плагіни і одразу їх тестувати. Це є дуже крута фіча, тобто ми робимо скрипти не тільки автоматизовані, ми ще й робимо їх перевіреними. Трошки про себе. Мене звати Сергій Белей. Я на софтсерві вже десь 5 років. Кодую на Java. Дуже мені це все подобається. Ось і як середовище розробки полюбляю використовувати Eclipse. Мені теж дуже подобається. В принципі, таке, хто знає мене, всім привіт. Добре, поїхали далі. Отже, ми почнемо з environment. Що нам треба для розробки? Для розробки нам треба Gradle 2.10 і вище, тому що саме в Gradle 2.10 з'явилася бібліотека Gradle Test Kit, яка власне дозволяє тестувати плагіни. Також треба встановити Gradle плагін до Eclipse. Я використовую Gradle плагіни від Spring Source. Якось вони, ну, мені більш вони до душі, в тому плані, що там нормально, поки що принаймні мені так виглядає, що там нормально працює лінкання між проектами. Тобто, якщо один проект включений як dependency в інший, то воно це трекає і вміє підлінкати проекти. Звичайно, Eclipse не був би Eclipse, якби не треба було трошки допиляти напильником, і нам треба встановити саппорт Groovy 2.4 в Eclipse. Тут є теж лінк, звідки встановити, тому що воно не так просто на маркетплейсі лежить. Принаймні лежало, коли я це починав розбиратися. Ці три речі, в принципі, необхідні. Тепер я так усвідомив аж тепер, що тут текст буде трошки замалий для вас. Якщо замалий, то кажіть, я покажу більшим його. Ось, нам треба трошки підконфігурувати сам проект. Тобто, давайте я може покажу зразу, як це виглядає в IDE-шці. Нам треба, тобто це є, те, що тут відкрито, це є проект, власне, плагіна. Ось, нам треба подивитися build script. Тут є dependency, які нам потрібні. Вони ті самі в презентації, тобто презентація зашарена, і цей проект є на GitHub, ви всі зможете переглянути це. Нам потрібно, звичайно, Groovy, Gradle API, це для компіляції, і для тест compile нам треба цей Gradle Test Kit. Крім того, я використовую таку бібліотеку Netflix не була, яка має в собі Spock фреймворк для тестування, ще там щось. Ну, вона досить зручна і вона має ті деякі необхідні речі, які потрібні. І увага, костиль, от така штука. Поясню трошки більше, що воно робить. Воно збирає, ну, оцей метод збирає весь ваш клас пас. І складає його в текстовичок, тобто назви класів, назви джарок, де вони лежать, воно складає в текстовичок, і потім під час запуску тестів цей клас-пас підгружається. Там, ну, чомусь є така особливість при тестуванні плагіна, що клас-пас треба збирати отак для тестів, інакше воно не працює. Добре, їдемо далі. Далі ми створюємо новий плагін. Тобто там є кілька простих кроків, які треба зробити, і потім це вже, якщо це робиться, ну, в одному проєкті може бути кілька плагінів. Це трошки може ламати мозок, але насправді в одному проєкті може бути кілька плагінів. Вони просто реєструються належним чином. Кожному одному плагіну відповідає один клас, який екстендить плагін. І робить свою задачу. Можна робити кумулятивні плагіни, які потім підключають решту маленьких плагінів.
таке діло. То далі буде більше деталей, можливо. Отже, щоб зробити новий плагін, так як я і казав, вам треба просто імплементнути інтерфейс плагін, і є метод apply. Там, власне, і робиться все, що ви хочете зробити. Ось. Зверніть увагу, це дуже важливо. Тут аргументом методу apply є так званий project об'єкт. Тобто в BuildScript він завжди є присутній неявно. Тобто ви працюєте з деякими речами там, але насправді ви викликаєте методи цього об'єкта, екземпляра цього об'єкта project. На це звертайте увагу. Ось, значить, треба зробити такий клас, і треба його зареєструвати в resources meta-inf gradle plugins, створити property файл. Property файл, назва property файла важлива. Тобто ви називаєте, ось тут виділено mySuperPlugin, тобто коли ви будете в скрипті використовувати, то це буде mySuperPlugin. Ось в цьому ресурс файлі ви вказуєте implementation клас, той, який я показував вище, і то все, що треба зробити, щоб у вас був плагін. В тестах ви будете його отак от в BuildScript вказувати, а не отак. Тобто це працює в тестах, це не працює. Просто запам'ятайте або собі записати. В ваших білдскриптах звичайних може працювати і така анотація, але чомусь в тестах працює тільки оця анотація. Ось. Якщо якісь питання, можете по ходу задавати, перебивати. Ось. Таке. Тобто, далі ми напишемо тест. Значить, що нам потрібно для тесту? Я ще раз повторюю, нам треба оця бібліотека Nebula. Тест. Там у них взагалі є багато прикольних бібліотек. Можна пошаритись по їхньому GitHub і подивитися, що там є ще прикольного. Ось. Тут є нижчий лінк на GitHub. Далі. Нам треба буде створити свою базову спеку, де ми будемо робити деякі речі, щоб не повторювати в тестах. Ну, взагалі, я побачив, що для тестування від саме Gradle плагінів це досить корисно мати базову спеку і потім її екстендити, а не робити якісь утіліті класи або ще щось таке. І далі робимо спеку для свого плагіна. Ось і все. Тобто це те, що ми будемо зараз робити. Знову маленький текст. Я зараз покажу це в Eclipse. Так, я просто в двох словах пробіжуся тут і потім... Чи давайте зразу переключусь на Eclipse, на велику картинку. Так, отже, це є наш плагін, так як я й казав, property file, тесту ще нема, зараз перемістимося до базової спеки. Окей. Перемістилися, чудово, ось наша базова спека. Тут у нас є JUnit-овський temporary folder, build file, settings file, тобто це ті речі, які у вас мають бути в будь-якому Gradle проєкті. От ми їх тут дефайнимо, просто що це є звичайні файли. І друга частина костиля, який ви бачили, загрузка класпаса з текстового файла. Ось. Це, в принципі, те, що потрібно зробити в базовій спеці. Тепер, щоб було більш зрозуміло, як ми будемо це тестувати, перемістимося трошки далі вперед. Окей. Супер. У нас вже є наша спека. Дивіться. Build файл ми пишемо такий же, як ми би писали для проєкту, в якому ми використовуємо цей плагін. Тобто, якщо у нас мають бути якісь конфіги для плагіна, ми тут це опишемо. Фактично, ця спека є не тільки для тестування, вона ще є хорошою живою документацією про те, як використати треба наш плагін і що ж буде в результаті.
От і все. Тут ми вказуємо root project name в settings файлі. Це необхідно для того, щоб по дефолту Gradle називає проект так, як називається папка, в якій він знаходиться. Так як у нас проект знаходиться в тимчасовій папці, Gradle його назве там JUnitTemp, далі timestamp, якийсь довгий, ще там щось незрозуміле буде. Тому, щоб цього не трапилось. А якщо ви будете це на Hudson запускати, то у вас проект буде називатися Workspace і так далі. Тобто, щоб це обійти, бажано завжди от таку річ вказувати, поки не пофіксується в Gradle і самі якось. Окей, далі. Так, я вернусь до презентації. На презентації. Отже, ми почнемо, значить, спека буде виглядати так. В given секції ми створимо sample проект зі всіма файлами, що нам там потрібно. В when секції ми запустимо build script. Ви побачите, як це робиться. І в then секції ми провалідуємо результати запуску build-скрипта. Ось. Ми почнемо з when і then, бо там ніби більш просто, щоб схопити ідею. А потім, ну, given, там багато тексту, але там вже особливо такого нічого нема, просто багато тексту. Ось. Тобто у нас може бути реальний скрипт отакий, ви його бачили вже в спеці. Тепер секція when. Для секції when нам потрібен Gradle Runner. Далі йде так званий така побудова скрипта. Ми створюємо його, ми вказуємо, ой, перепрошую, вказуємо Project, де знаходиться наш проект, вказуємо, яку таску ми хочемо заранити. І ми можемо через кому ще вказати там якісь ще додаткові аргументи. Я покажу, як це зробити можна. Ми вказуємо клас Pass, і це ще одна частина того костиля. Forward Output вказує, що вивід буде виводитися в консоль і потім, власне, оце от build і запускає власне виконання скрипта. Тобто цей весь текст, це міняється. Це одно, що в консолі би ви набрали Gradle Sources Jar. Ось. Ми будемо створювати плагін, який буде додавати до проекту таску Sources Jar. Ось. Я ще до цього вернуся, покажу, як з цим можна ще трошки погратися, просто поки що їдемо далі. Then, власне, валідація. Ми можемо перевірити, чи таска закінчилась успішно. Ось такий от сніпет собі можна мати. Далі, ми можемо взяти і перевірити, чи створилася джарка. Ну, тут нічого особливого. Ми маємо, де знаходиться проект, ми можемо по конвеншенам знати, де створюється джарка і як вона називається. Далі, ми можемо взяти собі AntBuilder створити із просто, ну, це для того, це утиліті суто, щоб розпакувати джарку і подивитися, можливо, там в файлі щось створилося. Ну, чи створився файл, чи він попав в джарку, чи в файлі знаходиться string. Отаке. Ми створюємо. Тепер, власне, секція given, тобто це те, то, що я казав при condition, це build script. І далі ми наповнюємо ще проект, додаємо туди source файл, ну, з контентом, все як положено, і додаємо якийсь property файл, теж з контентом, як положено. Тобто, ось. Тепер трошки покажу, як то виглядає в коді. Це все ви бачили. Все ви бачили, можемо запустити. Окей.
Тест впав. Як ви бачите, тут аутпута особливо, не особливо є. Він буде швидше десь отут. Зараз подивимося результати. Окей. Ось тут. Значить, у нас не знайдена таска Sources Jar в проєкті. Звичайно, тому що наш плагін її ще не додає. Якби ви так хотіли, що, ну, ви очікуєте, що build завалиться, тоді вам треба тут використати метод build and fail, а не build. Task outcome, напевно, буде failed. Давайте перевіримо, а це я закрию поки що. Щоб подивитися, що якщо, ну, ми можемо очікувати, що деколи плагін не аплайниться і тест завалить, і білд завалиться, то це трошки інакше approach. Ну ж ти. Круто. Окей. Тобто у нас нема таски, то в неї і outcome не буде, тому NPE. Все нормально. Просто, ну, до цього моменту все пройшло нормально. Тобто у нас тест не завалився, так як раніше би він завалився. Ну, раніше він завалився на тому, ну, на рядку вище. Добре. Тепер ми їдемо далі. Наша машина часу. Ми додамо таску в build script спочатку. Так, ми додамо таску в build script. Ось вона. Тобто, та якби ми спочатку попробували таску в BuildScript і подивилися, чи вона нам підходить взагалі, тобто, ну, реальний кейс. Найбільше таски спочатку додаються в BuildScript. Окей. Окей. Тест впав. По тій простій причині, що джарка не існує. Тобто, вроді би все нормально, але у нас джарка не існує. Подивимося, що ж там сталося. Що помінялося між цим комітом? Це я додав метод zipproject. Цей метод виглядає десь отак. Тобто я собі в якусь тимчасову папку архівую вміст нашого тестового проєкту. Тобто не цього проєкту, а того тестового, з яким працює наш JUnit. Поки він запуститься, я перейду в цю папочку. Так. Так, добре, тест впав, як і положено. Дивимося, що у нас. У нас ось наш проект. Можемо заглянути, як виглядає скрипт. Ось buildlibs. У нас є foobar sources. Чому ж тест падає? Так, ми шукаємо іншу лібу. Ми шукаємо test sources, а не foobar sources. Так, це наш git log. Окей. Окей.
Відфіксуємо тест. Да, тепер ми будемо очікувати правильну джарку. Ну і я забрав уже цей метод, який робить нам архівчик. Потрібен тільки в таких випадках, коли треба розібратися, що ж там з проєктом робиться не так. Коли все працює, не так все працює, тоді не потрібно. Так, чудово, тест пройшов. Якщо хтось не вірить, він тут теж зелений, все нормально. Тест пройшов. Їдемо далі. Чат, повідомлень нема. Їдемо далі. Далі нам треба перенести таск з білд-скрипта в плагін. Там особливо нічого складного не буде, але треба просто знати список, так би мовити, нюансів, на які звернути увагу треба. Так, і мені треба запам'ятати, щоб я це вікно не закривав. Окей, поїхали. Добре. Добре. Дивимося, що в нас є в екліпсі. Значить, як виглядала таска в попередньому? Тобто як вона виглядала тут? Був вказаний її тип, назва, тип, на що вона депендиться, класифаєр і звідки вона бере файли. Дивимося тепер до source code. От така от річ, project tasks create, тобто об'єкт project має список тасків, там є метод create, ми вказуємо назву, вказуємо тип, не забуваємо додавати імпорти, і далі такого прям зразу кодуємо таску нашу. Depends on, у нас було просто classes, тепер ми маємо сказати, щоб ми витягнули об'єкт таску classes з проєкта. Тобто тут не забуваємо, ми працюємося з об'єктом. Ось. Класифаєр просто собі sources. Класифаєр це є те, що додається в кінці в назву джарки. Тобто це є. І далі у нас було просто з чого ж ми сформуємо джарку. Просто from і далі sources. Тут у нас сам плагін не має поля sources, але project має поле sources. Тобто ви будете бачити, переносити sources, треба додати project files, треба додати project. Дуже ну, багато до всього, до чого треба додати project. До речі, оце працювати не буде, тому що треба, щоб це був не просто project, а саме наш RG. Окей, поїхали. Ми собі можемо далі тепер запустити тест. Він у нас знову має пройти. Тобто, я ще раз покажу, що у нас в спеці вже опису таски нема. Весь опис таски переїхав в плагін. Чудово, тест пройшов. Так. Тепер трошки речей, які
треба собі запам'ятати. В плагінаші є таке поняття, як екстеншени. Екстеншени це, так би мовити, ви можете плагіну, тобто передати якийсь конфіг з білд-скрипта. Цей конфіг і називається екстеншеном. Він виглядає десь приблизно, скажімо, ну, отак він може виглядати в білд-скрипті. Просто собі має конфіг. Можливо, ви бачили щось подібне, якщо ви використовуєте Gradle для Sonar. Покажемо, там теж є конфіг. Ось. Той самий конфіг, тобто це є екстеншн. Його назва Sonar Runner, а тип, який там в плагіні задефайнено. Тобто це тільки назва. Це є екстеншн. Добре. Плагіни додають свої власні таски. І навіть якщо ця таска внутрішня, тобто це якийсь проміжний крок, кілька операцій ви робите, ви не можете вказати послідовність таски, ви просто вказуєте dependency, depends або execute after, це внутрішні таски, але все одно вони видимі, тобто якийсь інший, ну, любий інший, там, люба інша таска може використати результати вашої таски або полагатися на неї. Тобто треба їх розглядати так досить атомарно. Тобто треба розуміти, що ще хтось може на то покластися. Ви не можете зробити таску private. Це до чого є це все. Тобто, то, що я казав, ще раз наголошу, таски не виконуються в тому порядку, в якому вони там зазначені в плагіні, якщо вони йдуть підряд. Ви можете тільки використовувати Depends On або Execute After, щоб якось упорядкувати їхній, ну, визначити їхній порядок. Далі, от принаймні для мене є відкрите питання, як Gradle розуміє, що таску треба перевиконати або не треба. Тобто він якось валідує, що ресурси, які таска сотворила, вони якимось помінялися, і треба її перезапустити, щоб ці ресурси поновилися. Тобто це поки що для мене принаймні відкрите питання. Питання ще так. Давайте, скільки у нас є ще часу? Алло, ти мене чуєш? У нас є час майже година. Чудово, тоді я можу показати ще трошки. Просто я не знав, як я зашвидко то відтарабаню, і тому переживав, чи показувати більше. Добре, давайте ми підемо далі і, власне, ну, додамо свій екстеншн. Подивимося, як це виглядає все в процесі розробки. Так, дивимось, що в нас тут є. Добре, з цим плагіном ми закінчили. У нас є інший чудовий плагін. У нас буде своя чудова спека інша. Ось, ми додали туди конфіг. І хочемо, щоб воно щось робило. Щоб у нас не ранилось, не запускалось дві спеки, а одна. Наскільки я пам'ятаю, треба тест сингл, але там ми вони грейдла завжди по-різному, тому я завжди підглядаю. Окей. Зараз я підгляну. Так. Так, дякую, отак треба зробити. Добре, тест впав, подивимося, чому. Гадаю, я додав тільки спеку.
Ку. Це не той лог. Той буде лог. Ось він. І в нас сталися проблеми з тим, що не можу знайти метод myconfig, бла-бла-бла. Тобто в перекладі на те, що ви маєте з цього лога зрозуміти, тут, коротше, нюанс. Ну, каже, що метод не знайдений. Насправді ми просто не додали ще екстеншн, і Gradle скрипт про це не знає. Не знає нічого про наш екстеншн myconfig. Ми можемо додати екстеншн. Ось. І треба створити відповідний клас. Щоб нам не було все просто, цей клас буде джавовий. Собі маємо, хай буде пустий поки що. Нам не мішає те, що він пустий. Поїхали. Тепер запускаємо. Ну, принаймні, падати має перестати. Ні, воно не перестало падати. Дивимося, що ж далі йому не пішло. Немає клас property user. Окей, тобто воно тепер пробую його наконфігурити і давайте додамо йому ці property зразу. Які там вони є. User і password. Тут в семплі це. Сеттери і геттери. Так. Має теоретично все запрацювати. Добре, якщо не запрацює, то вернемося, що зробимо це грувішним, а потім будемо розбиратися, чому не так, щоб не забирати мій і ваш час. Ще я думаю, що воно просто. Так, чудово. Не, просто нема таски printInfo. Окей. Тобто extension прийшов. Просто немає таски. Ми можемо додати поки що сюди таску. Буде. От і буде вміст. Нічого особливого, вона нічого робити не буде. Окей, поїхали. Тепер має пройти вже все гладко. Щось уже, щось я в спеці не до. Ага. От,
цей success він має бути імпорт додатковий, task outcome. Я думаю, що присутка печатка чи що? На BS. А, так. Так. Дотер. О, супер. Це вже стає цікаво. Окей, дивимося, що тут далі. Up to date. Окей, просто таска ніяк не закінчилась. Ні success, ні error. Багато спуста. Ладно, на цьому ми можемо припинити ганяння пустої спеки з пустим таском. Ми можемо дати щось туди конкретне. Наприклад, наприклад, нехай наша таска з якось виведе пізніше на виведе юзер і пасворд на екран. Тут я не знаю, тут щось пішло не так, як завжди, на таких випадках. Тоді ми підемо трошки іншим шляхом і просто візьмемо частину готової таски. Ну, тобто ми візьмемо ту таску, що в нас була, але вона буде трошки інакша. Хай вона теж робить чарку. Віджарку. А й вона робить щось корисне з тою джаркою. Тобто у нас буде ми можемо в принципі подивитися, що ж там приходить в outcome-ах. Дивіться, вся суть ніби то, що я хочу ще показати. Тобто, ви побачили, як зараз створюється екстеншн, і що з ним, ну, тобто, як ми його прив'язуємо до, фактично до біна. Друге, що я хотів показати, це є так. Нічого ми не побачимо. Ладно. Друга річ, що я хотів показати, що extension сам по собі в цей момент часу він пустий. Тобто, якщо ми візьмемо зараз от таку річ, і ми передамо таск, створимо якийсь таск. Скажімо, цей клас MyTask мав би поле, куди, поля, куди ми можемо передати юзер і пасворд. Скажімо, task user дорівнював би і
аналогічно з паролем, якби ми зробили. То в цей момент часу вони пусті в екстеншені. Нам їх обов'язково треба передавати в секції автоевалюейт. Тобто, коли вже проект проевалюейта все грейдлом, це буде робитися в часі, це робиться пізніше. Там, якщо розібратися з лайфсайклами самого грейдла, тоді просто треба знати, що це робиться в часі пізніше, і тоді в цей момент вже тут будуть конкретні дані, і ми можемо далі робити вивод. Це те, що я хотів показати і наголосити на цьому. Друга річ, тобто якщо ви маєте якісь, хочете використати чужий екстеншн, скажімо, у нас є любимий спосіб створити jar manifest, це є, я зараз знайду якусь спеку і тут напишу, тобто створити jar і далі manifest і пішов. Аналогічно, як і ви бачили з source фолдерами, таке саме цей екстеншн буде доступний, тільки якщо ви вкажете, що це є project jar або project jar manifest, і далі ви собі працюєте. При тому атрибути можна так хитро вказувати теж. Це, в принципі, то саме важливе, що я хотів показати. Все решта, тобто весь алгоритм переробки таски з build-скрипта в плагін заключається в тому, що ви правильно підберете поля, там dependency, і правильно понаходите ті речі, які в Gradle-скрипті вказані неявно, тобто воно неявно, там, що це поле проекту, а не просто собі службова команда, щось таке. Ще важлива річ, якщо ви хочете, скажімо, якщо ви хочете просто аплайнути плагін, просто в проєкті вказуєте apply plugin і var plugin. Але якщо це є плагін, скажімо, той же sonar, тоді вам треба, крім того, що сюди додати apply plugin, var plugin, тут треба вказати ім'я класу, тобто треба буде, якщо це інший якийсь плагін полісти, таки в жарку подивитися, як називається клас. То якщо це буде плагін Sonara, наприклад, або когось іншого, тобто Third Party жарка, вам треба сюди в build script вашого плагіна в compile dependency дати такий той плагін сюди. І тоді він буде вам доступний в build script. Ще які нюанси, щоб ви знали, що тести нормально не ранили з Eclipse тільки з консолі, в Eclipse тільки дивити результати. Тобто якось так. В принципі, все. Я довго вибирав цю картинку. Питання? Або на м'юті, або таки нема питань. Хлопці, чи є у вас запитання до Сергія?